Друзі, я вас вітаю, і в сьогоднішньому ролику ми поговоримо з вами про падіння маркету, яке відбулося з понеділка на вівторок, про наші з вами інвестиції, про карти, які я закупляв після вчорашнього ролику, як я з них вийшов. Також поговоримо про мої закупки, інвестиції, які я зробив сьогодні, і поговоримо в загальному про весь маркет, саме живі карти RTTF. Багато чого цікавого відбулось. Також інформи, які гарно виросли, спрацювали, рейтинг, які теж виріс і спрацював, і поговоримо про карти майбутніх зірок, і заодно я вам дам підказки, коли ви їх можете закупити, саме майбутні зірки і майбутні зірки ікони. Тому буде цікаво, обов'язково, друзі, підписка, лайк і коментар, це крайне важливо, щоб виходили ролики на постійній основі. Розпочинаємо. Ну, напевно, що перше це наш трейд. Я дав багато карт. Ну, вчора десь в 7 ранку вийшов ролик, а коли я прокинувся в 12 ранку, в годину обіду, по Києву маркет просто вмер. Ціни були в рази нижчі. Но, як я сказав, я продам до контенту. Відповідно, я ці карти не продавав. Лукеба був 120, коли я прокинувся. У мене не було грошей, тому що я вже був full all-in в ньому по 140, по 138. Але прямо за півгодини до контенту сталося чудо. І він в мене пішов по 148, 147. Тобто я заробив на деяких картах, на деякі карти вийшов в нуль. В принципі, це так добре. Тому я не поспішив, я не продав на паніці. Тому що, я поясню історію, люди закінчили вікендлігу, але, як я розумію, то вони закінчили. Був настільки великий суплай на фьючер старе, що вони падли ще дуже багато часу. І це падіння фьючер старів, воно взагалі побудувало паніку по всьому маркету. Тому що я говорив підготовці до фьючер старів. Я вам що говорив? Я вам говорив, що якщо e-sports зробить ці карти гарними, цікавими, і дадуть дуже високий шанс випадіння в паках, вони приб'ють інший маркет. І весь інший маркет теж помер сьогодні. Також ми з вами говоримо про той самий Віктор Бонафейса. Я його брав по 265-270. Я продав навіть деякі карти, бачите, 302-299-280-299. Тобто я на ньому в нуль або навіть в плюс. Теж я не поспішив, я потримав, я продав в плюс. Еліот, Харві Еліот, брав до 40, продав по 45-46, навіть деякі карти в мене були продані. Прекрасно спрацював, найкраща карта. Я на Зейдорфі заробив, я втратив тільки на 5. Джерард теж спрацював дуже гарно. Єдина карта, яка в мене не спрацювала, я втратив, це був 5. Це єдина карта, на яку я попав. Всі інші в плюс або в нуль. Тому пощастило, маркет був дуже низьким. Також, якщо ми з вами подивимося на інші карти. Паралельно, що сталося? Той самий навіть Нуніс, Дарвін Нуніс, який в мене на екрані, він впав до 1.38. Я заснайпив 1.3.4.5, продав 1.4.4.5. Я взяв Бейлі по 155-158, продав по 175-178. Живі карти дуже сильно впали. Прям всі. Я давав закупки багатьох з них. Що я вам ще хочу показати? В мене ще є Бейлі. От бачите, я брав за 155. У мене ще є Бейлі, якого я брав за 206. Це той ще, коли брав тоді, я його, бачите, не понікнув, не продав. І в мене ще один Бейлі 158. До цих можна тримати, в принципі. Я думаю, вони свою нижню точку вже пройшли. Паніка в них закінчилась. І якщо ви підете, наприклад, і глянете живі карти саме зараз, то я вам скажу ціни, які я давав в Discord на закупку. Я Discord не відкрив, на жаль. Тобто можу вам показати наступного разу. Які були ціни? Сьогодні Донорум був 80, Суле був 260, дав ріст. Той самий, Замбо був 160, Меріно був 55, Хіменес був нижче 90, Бейлі вже 180, він був 150. Гендузі я давав на закуп за 53-55, він вже 71. І інші карти теж. Теля купівля зараз. Емерсон був 32. Падіння, це ввиду того, що падіння сталося по всім секторам. Через те, що фьючер старі прибивали маркет. Також, я вам, хлопці, давав теж закупівлю. Це карти Вінісіуса по 200 і також Ернандеса по 7 тисяч. Чому? Тому що вони були кандидатами в команду тижня. І зараз, зробив пост,
стався злив, і вони зараз виросли. Тобто Ернандес був 8,7 в моменті, а той самий Вінісіус був 220. Чому так сталося? Тому що футболіз лік, саме вони, тільки вони злили цю інформацію, і вони злили те, що в команді тижня буде Вінісіус, в команді тижня буде Халанд, в команді тижня буде Тео. Тобто те, що ми з вами очікували, в принципі, відбулось. І якщо ми, наприклад, підемо і тут поглянемо ці карти, давайте ми по черзі пройдемося, оцінимо ситуацію. Ви пам'ятаєте, я вам вчора говорив про Халанда за, якщо я не помиляюсь, що, давайте так зробимо. Я вам говорив за Халанда по 58-57 він був. Зараз Халанд 62, і Дебрюйне теж 62, і Халанд десь паків. Також можливо, є ідея, що той самий Дебрюйне піде з паків. Чому Дебрюйне може піти з паків? Тому що він сьогодні гол і асист проти Копенгагена. А коли починається плей-офф Єврокубків, то EA Sports люди по суботах давати їм карти, так як гравець матчу. Також можливо, що EA Sports зроблять, то за пару того самого Реала проти Лейпцига Андрій Лунін отримав загальну оцінку на SofaScore 9,8. Тобто він, скоріше за все, теж може отримати карту. Халанд зараз 60 тисяч. Я думаю, це може бути купівлею, тому що він як рейтинг може гарно спрацювати. Я вам вчора говорив, що він був 55-57. На піці сьогодні був після зливу 65. І зараз він 60. Якщо хочете, надійна, як на мене, інвестиція 60 тисяч за Халанда. Я думаю, має спрацювати. Також Вінісіус. Вчора я говорив 210 купівля. Сьогодні я давав в Діскорді по 200. А зараз він у нас скільки? Зараз він у нас, та грузиться вже, 226-228, тобто він майже 230. Я свого Вінісіуса не продавав, я не панікував. 204-202-215, це найдорожчий в мене. 197-212-210-205-203. Тобто в мене його є достатньо, я його тримаю. Якщо він виросте в район 240 завтра, після того, як його злиють офіційно в команді тижня, я думаю, є ймовірність того, що я його продам і візьму прибуток. На всякий випадок. Тому що, хлопці, прибуток є прибуток. Я розумію, що він може бути і 250, і 260, але я граю надійно. Якщо мене це не влаштовує, я брав по 200, 205, 245 на вихід. Достатньо. Там 30-25 тисяч з карти. Мене влаштовує, і я буду інвестувати вже в інші карти. Тео зараз 8,2. Я думаю, 8 тисяч за Тео – це ще непогано. Хоча я особисто брав Тео 7, 7-1, 7-1, 7, 7-1. Бачите, там 7-1, 7-1, 6-9, 7-6-7, 6-9, 6-9, 6-9. Тобто я його купив дуже гарно, тому я тут спішити мені не обов'язково. От така в мене історія суто з нашими інвестиціями, які ми теж вчора з вами проговорювали, про кандидатів команду тижня. Це Халанд, це Тео, це Вінісіус. Думаю, тут ми з вами питання закрили. Тепер контент. Контент, який ми отримали сьогодні. Це СБЧ на, ну, плеєр пік, це гравець групового етапу Ліги Чемпіонів Європи Ліги Конференцій, Winter Wildcards і FC Pro, плеєр пік. Це СБЧ зібрало 43% лайків, воно не дуже дороге, але в його умовах було те, що нам потрібно. Ми тут отримали інформа в умовах, а тут ми з вами отримали що? Ми отримали з вами 2,87 рейтингу. І рейтинг 85 загальний. Тому інформи, які ми з вами вчора брали по 19, сьогодні по 23 відлетіли. І зараз інформи вже знову 23 тисячі. Тому, якщо ви хочете повторити цей трюк, закупити інформів, яка зараз ціна? 23. Я думаю, хлопці, по 22 тисячі можете ризикнути. Якщо 21,5, це взагалі ідеально. Закупити і завтра в нас, точніше сьогодні, буде знову обновлюватися пак 84x5, і там потрібен знову інформ, тому я думаю, інформи мають шанс бути 25 тисяч. Якщо дати по 21-22, продати по 25, там 1000 з копійками податку, відповідно, там 2-3 тисячі можна заробити, в залежності від ціни купівлі. Тому тут є гроші. Тут є дійсно гроші. Ось. І також рейтинг 87. Тому що дві карти було потрібно. Вчора 87 рейтинг був по 12. Ми з вами це теж проговорювали. І я пам'ятаю ціни, які я вам говорив, які мені особисто подобаються. 84-й я не особливо любив. 85-й
не виріс, тому що він дуже потрібен. 86-й піднявся на 500 копійок. 87-й по 14. Під час виходу СБЧ він був по 15. Ми брали по 12. Це непогано. 88-й зараз 21, був 19. 89-й 33 зараз. Був 29. Тому він теж піднявся. 90-й був 45, зараз 48,5. 91-й, нагадаю, був 57-58, зараз 62. Це знижка на Халанда. Це знижка. Тому... Також, я не знаю, можливо чули, можливо ні. В коментарях напишіть. Я чув про те, десь там ходять слухи, що вийде СБЧ на базового Кройфа. Це слухи. Тому це трішки підняло рейтинг. Але це слухи, це ніхто не підтверджує. Тому я не знаю, скільки це правда. Але така ситуація в нас з рейтингом. Тепер ми з вами говоримо про фічер старів. Вони в ціні відновились від свого дна. Умовно, Boniface, бачите, 2.8.2 вже. Також там Elliot вже вище 40, ну, вже 41 тисяча. Balde набрав 100 тисяч. Лукеба теж, ну, в принципі, не сильно впав. Я вам скажу так, хлопці, я цю команду не чіпаю до п'ятниці, напевно. Можливо, в четвер після титульних матчів буде сильний суплай і не просядуть. Але я особисто що думаю? Я хочу їх закупити в п'ятницю перед контентом. Причина номер один. Люди закінчують грати відбори, відкривають паки, а цих карт сипить. Також люди, деякі люблять відіграти вікінг-лігу до контента. Відкрити нагороди. Розумієте? Тому шанс того, що вони сильно впадуть, є. Можливо, я їх закуплю в четвер вночі. Можливо, я їх закуплю в п'ятницю зранку. Ну, скоріше за все, я постараюсь ризикнути і закупити їх в п'ятницю перед контентом. Або під час контенту на відскоці. Ну, тому про ціни поки не говорю. Я в четвер запишу для вас відео. І відео вийде в п'ятницю. В п'ятницю вийде відео. І ви вже, в мої думки, по цінах будете знати. Те, що я думаю. То саме стосується ікон. Вони теж дуже сильно не впали. Вони тримаються ціни, навіть відновились. Джаред виріс. Петті трішки відновився, Креспо відновився, Руні відновився, Зейдоров трішки відновився. Тому вони, в принципі, теж будуть закупкою, скоріш за все, саме в п'ятницю або в четвер. Я вас орієнтую, поки не готовий сказати. Но явно не зараз. Також я агресивно зайшов в цю дівчину, Гейзе. Я на ній трейджу кожен день, вона мене поки не підводить, вона досить гарно працює. І якщо про неї говорити, то... Вона зараз скільки? 53 тисячі. Я подумав, що це too low. І я взяв багато її карт. Давайте я гляну. Так, ось вона 47. Ось вона 48, 48, 47. Я теж взяв інформів 88-х до 30 тисяч. От, 48, 49, взяв трішки Гундуганів, взяв трішки Фоденів, взяв трішки тих самих Деліктів, ну, в загальному, саме вона є моєю основною купівлею. Гізе, я думаю, в неї є потенціал, я не брав за 50 тисяч, я брав виключно 49,5, це максимально, це, от, там, от, можливо, одна карта, всі інші 47, 48, 49. Тому я в неї вірю. Також, ну, кажу, мені подобається інформі 88-ї. Гюндоган нижче 30, Фоден там 30, Делікт нижче 30. Я думаю, тут не прогадаєте. Кварацеля теж, можливо, 32. От вони для мене дійсно досить цікаві, скажімо так. І останні, хлопці. Це ми поговоримо про кого? Про Сімонса. Це те, що ви, напевно, чекали. Тому що Сімонс сильно впав в ціні. Його ціна зараз 300 тисяч. В ньому були качелі, як і інші живі карти Ліги Чемпіонів. Так само і Сімонс. Він впав перед матчем. Тобто був сильна паніка під час того, коли маркет вмирав сьогодні. І він упав з 400 тисяч до 330. Але паніка закінчилась. Люди почали ці карти купляти назад перед матчем. І перед матчем, під час матчу, він був на піці 415-420. Чому? Тому що непогано возив Лейпциг, погодьтесь. І те, що Андрій Лунін зробив 9 сейвів, я дивився статистику, це найкращий результат за всю історію Ліги Чемпіонів. 9 сейвів в одному матчі. Здається, мав стільки саме сейвів Куртуа в фіналі проти Ліверпуля. Тобто вони там двоє ділять ці сейви, да, здається? Що ж, я читав таке, не знаю, можливо, там неправильна статистика, але якось так. І він після поразки впав до 295.
Зараз він з 300к. Я взяв його, хлопці, так, я його взяв, це правда. Я взяв декілька карт його. Якщо ви глянете, в мене він є по 289, 280, 280 і 292. Чотири картки, так? В мене більше його немає. Так, і я думаю так. Зараз, якщо він не відскочить в наступну годину-дві-три, я не буду чекати до ранку, я його продам. Я чекаю на цей відскок, він повинен відбутися. На ПК є гарна знижка, між іншим. Ось, і я думаю, що є шанси тут навіть заробити, але треба почекати. Також смішною історією, яку я хочу, з якою хочу з вами поділитися, це ситуація з Луїсом Опендою. Він має такий самий дизайн карти, як Сімонс. Тобто ви там навіть, здається, не відрізните. А ні, ну, можна відрізнити. Ну, я... Можливо, більш фіолетова рамка, більш темна фіолетова рамка, чи що. Він 230, так? І він вчора, умовно, був там цілий день 250-240. Після вчора він був там 250-240. В неділю він був там 250-260. Сьогодні, під час матчу, він був там 243. Але коли Лейпциг програв, і я розумію, що ця карта не жива, я розумію, що він не може отримати апгрейд, але люди його на паніці злили до 210. Я взяв одну карту 219, він вже відновлюється, він вже майже 240-235. Тому я його притримую і продам, коли він вернеться в свої 250. Тому смішно, так. Але, типу, навіть тут, в таких умовах, є шанс заробити монети. Тобто, суто через те, що люди, ну, путають карти. Ну, просто вони таке роблять, і тут нічого не зробиш. Так, давайте ще перевіримо Сімонса на кінець. Я вже закінчу ролик для вас. Також, хлопці, я стрімлю періодично. Хто не підписаний на мій Twitch-канал, тому що стріми відбуваються на Twitch-і, в описі до цього відео є посилання на мій Twitch, тому, будь ласка, підпишіться. Це не важко. Це займає буквально одну секунду для вас. Дивіться, Сімонс 308-304. Ну, я не знаю, він має суплай. Я думаю, я буду чекати ще годину-дві. Якщо він не відскочить до, умовно, там, 320, я думаю, я на ньому візьму мінус. Я не буду його тримати вдовго, тому що, скажімо чесно, він дуже рідкісний. Тобто йому, в принципі, вирости, там, дивіться, до 330, треба просто, щоб скупили карти до 310. І він там 320-330 в секунду може бути. Просто потрібно, щоб хтось тут сюди зайшов, якийсь інвестор. І в моменті він став більш рідкісним. Тому я надію, що, кажу, в найближчий час він вистрелить, і я його продам, візьму на ньому прибуток. Хлопці, це все. Дякую вам за вашу шалену підтримку, це дуже важливо. Тому лайки, підписки, коментарі надзвичайно радикально імпортанте. На дану хвилину саме для каналу. Дякую за все. До побачення.